Українська православна церква з перших днів, якщо не годин, війни, вторгнення в Україну, робить все можливе для того, щоб облегшити, намагається допомагати тим людям, яких спіткала доля оцими випробовуваннями. Певно, не можна назвати єпархії, яка б не допомагала людям. І ця допомога, вона від Святогорської лаври, де в підвалах лаври ховалися і в печерах люди від обстрілів, і до самих західних єпархій Української православної церкви, де збирають гуманітарку для людей, де, можна сказати, деякі західні єпархії, вони прямо певними хабами гуманітарними є, які приймають допомогу від Румунської православної церкви, Польської православної церкви. Самі збирають гуманітарну допомогу. І тому, власне, можна сказати, що кожна єпархія, і Полтавська, у тому числі єпархія, є місцем зосередження цієї допомоги, продуктової, одягом допомоги. Ми між собою в групах, ми, православні люди, обмінюємося проханнями про допомогу тим чи іншим переселенцям або біженцям. Шукаємо житло для людей, які вимушені були втекти від війни. І тому долучитися можна і потрібно до цієї справи. Тим паче, що для християнина це не просто волонтерство. Для християнина благодійність і допомога біженцям має вимір не тільки гуманітарний та моральний. Для нас це вимір релігійний. Тому що в Священному Писанні яка істина нам відкрита? Віра без діл мертва. Це необхідно для того, щоб духовно плодоносила душа, не лише вірувати, не лише вустами ісповідувати. Так, і це також необхідно. Але і практичні справи необхідно робити. Навіть хресне знамення, яке ми щоденно багаторазово покладаємо на себе, закінчується покладанням на плечі. От, сповідання віри в Бога Троїцю і Боголюдину Ісуса Христа ми покладаємо на плечі, освячуючи їх, нагадуючи самі собі, що віра без діл мертва. І наша віра в Господа повинна підтверджуватися добрими справами. Ми маємо всі можливості бути руками Господа на землі. І благодійність – це засіб, як це можна зробити. І ще один важливий духовно-релігійний аспект допомоги біженцям. Ми ж допомагаємо не біженцям, ми Христу допомагаємо. Христос втік з-під бомб окупантів. Ми Христу допомагаємо. Ось найголовніше, що для нас християн.